Наступна пісня народилася на базарі в Чернівці. В Чернівцях. Вона називається «Рекет Ганстера». Один и шкіряний піджак. Їду я на бусі, я крутий чувак. На руці печатка, на шиї цепура. За це мене шанує городська братва. Всі пацани знайомі, компанія блатна. Торгуєм на базарі, ми рекет гангстера, гангстера. Ми рекет гангстера, гангстера. Ми рекет гангстера, гангстера. Одного разу в місто на пруті приїхали бандити, вони мали на меті пробити всі розклади, щоб під себе все підм'яти і ковдроп чи кол в цей бік пересувати. Настроєні серйозно ті пацани були, казали, що любого пірвуть на катрани. Усі вони одіті, костюми Adidas, кишені, пістолети, мобілки на показ. Тож я казав тобі, то рекет гангстера, гангстера. Тож я казав тобі, рекет гангстера, гангстера. Тож я казав тобі, рекет гангстера, гангстера. Життя самі напряги, я їду по ділах. Якийсь мудак на джипі переді мною встряг. Йому я посигналив, він палець показав і тим незграбним жестом життя собі всував. Я пив його у груди і бачив те обличчя, яке мені кричало, що пацанів покличе. А я питався тричі, чи бачить чоловіче? Чи бачить чоловіче? Чи бачить чоловіче, я питаю? Осіннє сонце сяє, паде пожовклий лист. У лікарських журналах лиш фото збереглись. Бо навіть не здогадувались чотири тих орла, яка потужна сила в словах отих була. Коли питав той тричі, чи бачить чоловіче, то це він решту банди психічно покалічив. І стало зрозуміло, що тут є не курорт. Путівка все скінчила, пора в аеропорт. Чи бачить чоловіче? Пора в аеропорт. Чи бачить чоловіче? Пора в аеропорт, аеропорт. Чи бачить чоловіче? Чи бачить чоловіче? Самолет летит, музыка секунду. Музыка секунду.